У новорічні свята на сцені Палацу Україна оживе відома історія про снігову королеву, але у сучасних реаліях. І ми вчора побували першими на репетиціях майбутнього мюзиклу і побачили, власне, як створюватиметься ця казка. І дізналися, чим будуть дивувати глядачів. Тож я ж прошу вас подивитися, це надзвичайно цікаво, новорічно і казково. Новорічні свята наближаються, а разом з ними наближається прем'єра головного святкового шоу – мюзиклу «Нова снігова королева», підготовка до якого триває в Палаці Україна. І ми мали ексклюзивну можливість зазирнути за лаштунки і показати вам, як створюють хореографічні номери для майбутнього шоу. Артисти щоденно тренуються по декілька годин, аби вразити глядачів видовищем бродвейського рівня, у якому все виконуватиметься наживо. Це буде інтенсив. Кожен день по дві вистави, і, звичайно, потрібно багато сил. Тому я себе треную і вдома також, і кожен день репетиції. Тут танці, співи. Мій Кай, він буде не просто актором, він, по-перше, ще й танцює. Він літає в прямому сенсі цього слова, тому що дуже багато підтримок, дуже багато взаємодії з балетом. Тобто це такий буде бум для глядача, який буде, я сподіваюся, в шоці. А ось в амплуа снігової королеви постане королева українського шоу-бізу Оля Полякова. І поки співачка готує музичні номери для вистави, на танцмайданчику її тимчасово замінює головний режисер і хореограф шоу Олександр Лещенко. Знаете, несмотря на все там развитие технологий и тому подобное, я думаю, что самое главное для зрителя в любой точке мира – это все-таки эмоции. Поэтому мы создаем эмоции. Ну, а там с точки зрения каких-то вау-эффектов, ну, слушайте, Оля Полякова, вот вам вау-эффект уже. Этого, я думаю, более чем. Крім головного вау-ефекту, глядачів вражатимуть також спеціальні гості. Колектив Light Balance, а також особливий сюрприз. Один з найепатажніших артистів української сцени у несподіваній ролі. Але навіть нам не розкрили цю інтригу. Над сценарієм постановки працювали кращі автори студії «Квартал 95». Над музикою Дмитро Сарайський. А унікальну сценографію для шоу протягом кількох місяців розробляла найбільша в Україні компанія з виробництва декорацій. На сцені побудують об'ємний триярусний та високотехнологічний крижаний айсберг. Ми уходимо від, скажімо так, від сучасності, да, коли все зашивають LED-екранами. Ми створюємо живу декорацію, по якій наші актери, артисти зможуть путешествувати, ходити, переміщатися. І це дуже круто для спектакля, для актерів і для зрителя, да, наблюдати ці всі процеси. Героїв Андерсена у «Новій сніговій королеві» перемістили у сучасні простори інтернету. Приміром, в одній зі сцен Кай потрапляє у країну Тіктокію і, вочевидь, залітає у тренди. Усе буде дуже музично, динамічно і святково. Навіть на репетиційному майданчику панує дуже весела атмосфера. Ну, он Макс Єжов з розбитим носом, плохо себе вів. Шучу. Та це гріє, смотрите. Ви що, думали, що це по-настоящему? Ні, це гріє, я ж должен как-то обратить на себе внимание. Уже мало того, що я такой, треба как-то обращати на себе внимание. От я і обращаю на себе внимание, чи ні? Нову снігову королеву показуватимуть на сцені Палацу Україна з 24 грудня до 6 січня двічі на день. Вартість квитків від 150 до 750 гривень. Це буде неймовірне шоу в Палаці України з головною актрисою Олею Поляковою. До встречи, зритель!